Мрія у мене є стати найкращим футболістом. А Лего як це у мене як хобі. Цього року, на жаль, у нас немає можливості провести Буковинську мрію, так як це зазвичай відбувається, тому що для нас безпека дітей це є зараз на першому місці. Писала лист, попросила там навушники і плюс дописала, що в неї є така мрія, яка, напевно, навряд чи найближчим часом може здійснитися. Вона написала про те, що вона мріє стати в майбутньому дизайнером і мріє потрапити в Італію, тому що її Італія надихає, як їхня архітектура Італії. Дійсно, всі діти мріють про мир в Україні, і дійсно майже в кожному листі він або починається з цієї фрази «Моя найбільша мрія – це мир в Україні», або закінчується лист цим. А це ні, це нам щось передали, так. Да.